Монтаж головної ялинки Чернігова на Красній площі вже розпочався. До 16 грудня її встановлять. А 19-го на Святого Миколая у 17-й годині відбудеться урочисте відкриття за участю представників влади міста та області. Аби святкування пройшло на найвищому рівні, всі проблемні моменти обговорювали на оргкомітеті у мерії. Заступник міського голови Ольга Хоніч акцентувала на головному – облаштуванні ковзанки. На площі буде ковзанка. Це, мабуть, така найголовніший атрибут цього року. Буде встановлена ковзанка, 19-го числа вона теж буде відкрита і буде стояти орієнтовно майже всю зиму. Окрім ковзанки, працюватимуть каруселі. Ресторатори міста готуються вражати містян та гостей різними смаколиками не тільки 19 грудня, а й всю зиму. І найцікавіше – 19 грудня чернігівців, які прийдуть на відкриття головної ялинки у новорічному костюмі, чекатиме приз. Подарунки отримають дітлахи, які прикрасять дві живі ялинки на Алеї Героїв власноруч створеними іграшками. Щодо головного символа Нового року, який повинен стояти під головною красуною в центрі міста, вподобання неоднозначні. Ми проводили опитування, і думки жителів міста, вони розділилися, кого ж вони все ж таки хочуть бачити на центральній площі нашого міста. Або Святого Миколая, як же це робиться в багатьох містах України, або все ж таки улюбленого нами з дитинства Діда Мороза. І думки дійсно розділилися, тому першу частину до новорічних свят на площі буде резиденція Святого Миколая, а вже тоді ближче до Нового року з'явиться резиденція Діда Мороза. Вікторини, концертні програми та шоу відбуватимуться кожного дня, починаючи з 19-го. Детальний план заходів розробляється управлінням культури міської ради.